День, коли ми прокинулися від вибухів. День, який не хочеться згадувати, але вже точно не забудеш ніколи. 24 лютого 22-го року. Починаємо нашу подорож сторінками повномасштабного вторгнення, які назавжди увійшли в історію. Мною прийнято рішення про проведення спеціальної воєнної операції. Тоді від вибухів прокинулися жителі багатьох українських міст, зокрема Києва, Харкова, Дніпра та Одеси. Росіяни підняли в повітря буквально все, що мали. Почали наступ і на землі, одразу з кількох напрямків. Українців почали залякувати психологічно, тиснути через російську пропаганду. Танки вже возле Києва. 3, 5, максимум 8 марта. Бровь піднімемо, і Україна пойме все. І не треба ніяких людей. Візьмемо Київ. На острові Зміїний ворог закликав здатися наших прикордонників, але почув красномовну відповідь, яка стала лейтмотивом всього спротиву українців. До речі, крейсер «Москва» дослухався поради і потонув. По всій країні люди демонстрували окупантам народну відсіч, зупиняли танки власним тілом, гнали росіян додому пішки. Виходили пліч-о-пліч на мітинги і навіть відбирали у ворога техніку. Тут ерефівці зрозуміли, що з квітами їх ніхто не зустрічатиме. Ви там усе своє забрали? Хорошо. Тим часом окупанти не припиняли терор. 9 березня вдарили по пологовому та лікарні у Маріуполі. 16 числа скинули авіабомби на драмтеатр, в якому перебували сотні людей. Наші захисники демонстрували міць на полі бою. У березні-квітні ЗСУ звільнили Ірпінь, Бучу, Гостомель та інші населені пункти Київщини. 11 квітня – хімічна атака росіян на Азовсталь, потім штурм підприємства. Українські захисники покинули його територію 16 до 20 травня. Рухаємося далі. Липень 2022-го. 7 числа на острові Зміїний знову замайорів український прапор. Росіяни втекли, назвавши це жестом доброї волі. А вже 29 липня влаштували теракт в Оленівці на Донеччині. Обстріляли колонію, де були наші полонені. У вересні 5 командирів, які керували обороною Азовсталі, обміняли на Віктора Медведчука та російських вояк. І дост караген дебілі ові. Також у вересні почався контрнаступ ЗСУ на Харківщині. У перший день наші бійці прорвалися на 20 кілометрів на північ від Ізюма, а за кілька днів оточили Росгвардію у Балаклії. Згодом відбили Шевченкове та зайшли до Куп'янська. 11 листопада 22-го року ЗСУ звільнили Херсон. Фактично єдиний обласний центр, який РФ змогла захопити за час вторгнення. Покинули ж місто окупанти з ганьбою. Шли пішки на Росію. Росію підривали мости, аби їх не наздогнали українські бійці. Наступна зупинка – 23-й рік. Повернемося у 14 січня. Це день, коли російська ракета влучила у багатоповерхівку на Перемозі у Дніпрі. Загинули 46 людей. Серед них діти були травмовані. Я вас проклинаю, та сідлого покоління! 4 травня 23-го року після тяжких боїв росіяни захопили місто-фортецю Бахмут. А вже 6 червня ворог підірвав Каховську ГЕС. Був хороший дом був. Давай, щасливо. У вересні 23-го наші сили оборони звільнили Кліщіївку та Андріївку. І наша кінцева зупинка – 24-й рік. Тут маємо вже дві важливі дати. 14 лютого дрони української розвідки потопили десантний корабель росіян «Цезар Куніков». А 17 числа ЗСУ вийшли з Авдіївки, аби уникнути оточення. Та битва за Україну триває. Віримо у наших військових і підтримуємо їх донатами. Аймін Арнаут, Руслан Герасименко, Вікторія Горохова, Аліса Білоус, Open News, телеканал «Відкритий».